Я вам розкрию малесеньку таємницю. Ну, ще раз нагадую, так, цей курс я створював для того, щоб його потім в 9 класі розповідати. Але я знав, що в мене тут буде місце, яке я не зможу розповісти 9 класу, тому що там вилазить матан. Чому такий матан? От. І це мене дуже, як це, непокоїло. Я навіть спати не міг, ну як же ж так, що в мене тут буде місце, де я буду казати, вірте мені, воно ось так. І от позавчора я навчився це місце оминати. От. Але зараз ви будете трішечки... Це хороша новина чи плоха? Тобто зараз вам будуть дуже знайомі речі подаватись під незнайомим соусом. Так? Значить, яка наша задача? Ну, з порівнянням з модулем P ми ну, щось на кшталт поки що так, в загальному сенсі розібрались. Так? Ми кажемо, що поліном можна редукувати за степенем. От. А якщо у вас P маленьке, то корінь знаходиться просто перебором. На чому він ні? От. Треба навчитись переходити до модуля P в степені альфа. Так, тобто до степенів простих. І от, щоб це зробити, зараз мені знадобиться трішечки теорії. І так, нехай у нас є наш f від x, так, а в степені n, і в степені n, а n мінус 1, і в степені n мінус 1, а 1 x плюс a 0, так? Ну, або... Так, зараз що я даю в літерах, не буду все. T є. Значить, t від 0 до n, а з номером t на x степені. Похідним поліномом, який я буду для зручності позначати як f' від x, або f1 від x, я буду називати поліном, який формулюється за таким правилом. Значить, t буде від 1 до n, тут буде a з номером t, помножити на t, помножити на x степені t мінус 1. От, дуже просто. Анна Алексеевна будет приятно удивлена. Ну я ж не кажу, що це похідна функція, так? Я кажу, що це похідний поліном. Все законно. Чому таке? Ну тому що можу ввести таке означення. Так? От. Тобто фактично, що я роблю? Було в мене x в степені s якесь, а я його замінюю на s помножене на x в степені s мінус 1. Оце в мене така процедура. От. Чому так? Тому що можу. Що можна сказати про похідний поліном? Якщо у вас поліном буде f, це поліном з цілими коефіцієнтами. Ну, похідний поліном – це також поліном з цілими коефіцієнтами. Степень його на одиничку менше. Тобто у вас f' від x поліном з цілими. А, може такой вопрос? У нас же тут, как-то учитывается свободный член в этой записи? Ну, это сейчас тебе... А, вот зараз, тут, так? Вот в этой записи, там получается... То есть, если в тебе был x нулевый, да. Ну, это да. Відповідь вільного числа, ну, так? Он заменяется на 0 умноженное, ну, на неважливый, який x, потому что 0 прибирается до данных, тому и t начинается с одиниці, а не с нуля. Так? Вот. А степені, оскільки тут t-1, будуть від нульової до n-1. Так, і степінь буде n-1. Тобто степінь понижується на одиничку. На? Добре. Відповідно, k-й похідний поліном. Спойлер! От ти шуткуєш, а одне з можливих узагальнень формули Ойлера, ну, функції Ойлера і відповідно формули Ойлера, воно для матриць. І там, якщо функція Ойлера англійської мови це Euler totient function, то буде Жорданова totient function. От. То не треба так шуткувати, то в мене ще 4 пари попереду. Значить, k-й похідний поліном.
Ми просто К разів застосовуємо процедуру утворення похідного полінома. Так, у нас буде FK від X. Тут буде сума T починається від К до M. Коефіцієнт АТ нікуди не зникає, він залишається. Тут у нас К разів виносяться степені. Степені на кожному кроці зменшуються на одиничку. Відповідно буде Т на Т мінус 1. На t мінус k плюс 1, і тут буде x степені t мінус k. Ні? Це так званий несхідний факторіал. Ну, поки у вас нема курсу комбінаторики, я не буду вводити це позначення. Ти бачиш, що воно нам зараз особливо і не потрібно. Так, значить ще раз, кати похідний поліном, просто ми застосовуємо К разів процедуру будування похідного полінома. Так? Ось. Таке. Насправді не зовсім лемма, але я сформулюю її як лемма. Якщо взяти кати похідний поліном і поділити його на К факторіал, то я одержу поліном з цілими коефіцієнтами. І насправді це буде поліном виду t від k до n, c з t по k на at на x в степені t мінус k. Ну, фактично, що нам треба показати? У вас є t, t мінус 1, t мінус k плюс 1. Воно ділиться на k факторіал. Ну, чого тут не вистачає до t факторіалу? Ну, ще тут від t мінус k до 1. Ну, що, домножимо на осі числа від 1 до t мінус k, поділимо на осі числа від 1 до t мінус k. Тобто тут буде t мінус k факторіал, і тут буде t мінус k факторіал. Ну, і держимо нагорі t факторіал, а знизу k факторіал, t мінус k факторіал. Ну, це і є це з t по k, за визначення. От. І тепер я сформулюю дуже цікаву теорему, яку Олеська вже просплила. Ну, в принципі, Олеська сказала, я промовчала. Ну, ти розумна дівчина, Олеська не стримує своїх бажань. От. Так от, теорема. Значить, розклад Тейлора для полінумів. А ти подаже слово пропустили? Ну, розумієш, ряд це нескінченна сума. А тут скінченна сума. А, ну так, для полінумів. Для полінумів. Для полінумів і учнів 9 класів. Не забуваємо про це, так? Так от, так, як там точне формулювання, для довільного поліному f від x, для довільних чисел x0 та a, справедливе наступне співвідношення. F від x0 плюс a дорівнює сумі усіх k від 0 до n, k та похідна поліному у точці x0 поділено на k факторіал і помножено на a в степені k. А там це не просто f від x? Ні. Ти ловше. Там похідні. Ні, в смысле, зліва. Ну, f від... А, ні. Для того, щоб... Я потім сформулюю більш звичне для вас формулювання цього твердження. От. Але ну, це просто щодо логіки. Ну, зараз доведемо, а потім я сформую. Ну, якщо ти це позначиш за x, то це буде x на мусексуальному, як в класичному типу. Так? От. Ну, давайте доведемо це несподіване для вас твердження. Так, єдине, що... так, дві речі, які я зроблю. Давайте це а перетворимо на альфа, тому що в мене там коефіцієнти ашки. Я це вчора, коли я це писав, я двічі це робив, я змінював А на альфа і потім забував про це.
Так. І по-друге, мене сказали, що таке нульова похідна. От. Це? Ну так, це просто функція. За визначенням кажемо, що f0 від x. Це просто f від x. От. Ну і також очевидно, якщо ви берете k-то похідний поліном і k більше за n, ну то це буде константним нуль. Тому що у вас тут просто зникнуть степені, як такі. Ну, тому тут сума буде лише 2k. Давай, давай. Давай. Обожнюється. От. Ну, беремо і тупо розписуємо f від x0 плюс альфа. Це буде сума по усіх t від 0 до n. А з номером t на x0 плюс альфа в степені t. Згодні? Цю шляху можна розписати за біномом Ньютона. Тому що це щось плюс щось і якісь степені. Розписуємо і за біномом Ньютона. Значить, буде сума t від 0 до n. Сума по усіх k від 0 до t. Значить, at залишається. Виникає коефіцієнт c з t по k. x0 в степені t мінус k. Альфа в степені k. Да? Тепер далі фінтушами. Я хочу поміняти місцями знаки суми. Ви вмієте це робити? Ну, для скінченних це можна. Це можна для довільних, але тут проблема в тому, що яка залежить від невідомого. Так? Да? Ну, добре, давайте я краще розповім. А, тут ні. Тут не взяли. Ось якби вони не залежали, ви могли сумувати в довільному порядку. Це не мало б значення. Але вони залежать, тому я не можу просто взяти і поміняти ці знаки. Значить, як це зазвичай робиться? Ми виписуємо всі можливі значення, які приймає пара t і k. От у нас починається з t, воно приймає значення 0, 1, 2, 3, n. Так? Для кожного t я виписую, які значення може приймати k. От якщо t дорівнює 0, то k дорівнює лише 0. Так? Якщо t дорівнює 1, то k може дорівнювати і 0, і 1. Якщо t дорівнює 2, то k дорівнює 0, 1, 2. Ну і так далі. Ось так. Згодні? Тепер я міняю місцями суми. Першою буде йти сума по k. Які значення взагалі приймає k? Від 0 до n. Це усі можливі значення, які він може прийняти. Тому зовнішня сума тепер стає сумою від 0 до n. Згодні? Тепер внутрішня сума. Це буде сума по t. Дивимось. Якщо k дорівнює 0, які значення може приймати t? Ну, від 0 до n, для всіх це значень t, k може дорівнювати 0. Так? Якщо k дорівнює 1, яке значення приймає t? А то єдиниці дорівнює? 0 t не може дорівнювати, тому від 1 до n. Якщо k дорівнює 2, то від 2 до n. 3 від 3 до n. Відповідно, як записати внутрішню суму? Щас, от... Получається n мінус k? Чому? Щас, щас. Ні-ні-ні. Какой это? От k? От k. Все. Ага. Все, пожалуйста. Ну, k1 починаєш з одиниці, k0 починаєш з нуля, k з двійки починаєш з двійки, так? Завершуєш завжди на n. Тому внутрішня сума буде t від k до n. При цьому сам доданок не змінюється. Ми нічого там не вносимо. І як було, так і буде, але я лише в стат запишу. Буде це з t по k. Да. А з номером t, x в степені t мінус k. Тут альфа в степені k. От. Альфа в степені k не залежить від t, тому я можу винести за внутрішню суму. А що тепер міню внутрішню суму? Ну, згідно нашій Лені, яку я спеціально для цього і розписував, оця сума точнісінько співпадає з оцим числом. Ну, не числом, а з поліномом, так?
Ну і відповідно маємо, що в нас буде сума по усіх К відбулято М. К та прохідна по любому. А, так, вибачте. Тут х2, відповідно в точці х2. Поділити на К факторіал. І тут альфа в степені К. Чи треба було довести? Ряд тилок для 9-класників. Так. Вона, по-моему, це не доказувала. Тилора нам доказували. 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 На матані було 100%. Ну, що найменше схему доведені. Ні, ну... Там просто, ну, ітеративно, це залишковий член. А, ми доказували, що там свободи, ну, типа, від свободного члена. Ну, так доведення до Тилора, воно викручується з форми вільного, ну, вільного, залишкового члена. Тобто, так. Ну, я, звісно, мені подобається залишковий член у формі П, але, от, бо найпростіша форма має, от, але там треба на формі Лагранжа, якщо я не помиляюсь, воно там, ну, ітеративно ви його розкручуєте, воно дає вам нові доданки, поки ви можете брати похідні. З поліномами простіше, тому що похідні завжди беруться, їх скінчені кількість. Тому це все можна доводити без матану взагалі, що я і зробив. Я насправді дуже собою пишаюся. Ну, я просто... Похідний поліном. Ну, а насправді, ну чого я такого вів, чого не можна розповісти людям у 7 класі? Ну, знак суми, вибачте, так, на це треба. Комбінаторику, так? Я не вмірнуюся в світлі. А, ну, комбінаторика у програмі 9 класу є. Так? Так. Саня. Легенда в 9 класі, а потім в 11 класі, ось і все. Так. Не в усіх школах. Не в усіх школах. В підручнику і у програмі. От. А ну і щодо в якій школі, ну то будуть мої лекції дивитися. Так, значить ще раз, давайте я зафіксую. Значить, по-перше, у нас є ось підтвердження. Так. По-друге, ось цей вираз для довільного х0 є цілим числом. Ну це доводиться через це. Так. Це для нас важливо. От. Знов таки, якщо тут поміняти х0 плюс альфа просто на х, то ми одержимо, ну, формулу Тейлора в такому більш класичному варіанті. Що f від x розкладається як сума по k від 0 до n. Ката прохідна у точці х0, розділити на ката матеріалу, тут буде х мінус х0 в степені. Ну, так у матані класичний ряд Тейлора розписується. Але нам буде зручна саме та форма, якою в теоремі сформулював. Мен? Тепер я щодень про все прибираю, бо часу вже нема. А мені ще дві теореми доводить. А? Ні. Це одне не саме. Чи може я зробити? Добре, зробимо паузу.